Учні 1Б класу школи номер 3 «Колегіум» разом з класним керівником завітали до центральної дитячої книгозбірні на захопливе народознавче свято, присвячене Дню Святого Миколая. В атмосфері свята діти читали вірші, співали пісні та захоплено дізнавалися цікаві легенди про Миколая-чудотворця. Активна участь у конкурсно-розважальній програмі від організаторів свят «Аніматор Хаус» дозволила юним відвідувачам насолодитися веселою руханкою, пазлами та танцями. В кінці всі отримали подарунки від доброго дідуся Миколая – нагорода за їхню чемність та слухняність.